царів самого Господа. Оце люд царів слава і хвала. Це люд царів сьогодні воспіваються це наші. Це люд царів сьогодні перед царем царів приклоняються коліна нашим. Алілюя тобі, Ісус. Ми беремо прославляти Твою честь, велику милість і пам'ять Господа. Ми дякуємо тобі за п'ясно багатство, яку ти заховав нам, Ісус. А наше багатство – це є ти, Ісус. Алілюя тобі. Алілюя тобі. Алілюя тобі, велика. Сьогодні ми приходимо чистити серце перед Твоєю Христом. За що маємо, Ісус, наші серця, наші життя, наші сили, Господь. Кожну хвилину своєго життя ми віддаємо. Слава Ісусу. Говори Дух народа Твоєї Богу, Святий Слово Твоєї. Сьогодні Господь, цей народ прославляє Твоє сміття. Так, Господь, техніка може збиватися. Так, Ісус може щось перетати. Але наші серця, вони видають до Тебе, Господь. І ніщо, ні широта, ні довжина, ні глибина, Господь, не може нас відлучити від любові Твоє. Від Тебе наш владика, від Тебе святий Господь. Халілюя, ми щиро вдячні за те, що Ти поряд з нами, Господь. Слава тобі, Бог, ми поклоняємося. Слава величко, слава величко, слава величко, слава величко, слава величко, слава величко, йому за все слава, йому за все слава. Ти є кров нашої Бога і святий, яку життя
каждое сердце сегодня твердилось, потому что наш дом — живой вулкан, и сегодня Твой народ рождается в Тебе, Бога. Сегодня Твой народ рождается в Тебе, Бога. Не знаю.
я чую це слово, тому що Бог сказав, що буде проповідано по цьому світі. Я хочу зачитати одне місце Слова Божого, яке Господь положив на серці. Я готував зовсім друге, робив закладки, але Бог відповів це місце, і я його буду читати. Господь благословить нас, кожного, тому що наше серце то є землею. Як Слово Боже показує, і знаємо, що є чотири вида землі. І дивимося, Слово Боже показує, що на всі чотири впало зерно, але каже одна тільки земля із тих чотирьох вона була тою, яка принесла плід. Хоча через Ефезіаста каже, що є на все свій час. Час був, коли ми кожен брав зерно із цих плодів і він вложив у землю. Він сіяв, але на другий день, вийшовши на своє поле, вийшовши на свій город, ми не знайшли його, і зразу ми його не вибирали. І дивився, пройшов час, коли настало жниво. Настало жниво, і як співався цей псалом, настане той день. І настав день собирання всіх плодів, за яким ми дякуємо нашому Богу, за те, що Він турбується про нас. І Слово Боже каже, що ми турбувалися про щось більше, що в нашому серці було те, що ми шукали завжди Його волі, шукали і приносили плоди для Нього. Тому що так Слово Боже вчить, і воно нам говорить, до кожного з нас Бог говорить через своє Слово. Але хочемо ми робимо, хочемо ми не робимо, це, ви знаєте, залежить від нас, але від дня того, коли треба, щоб собирався урожай, той день буде, і ніхто із нас він не заховається, і ніхто із нас він не скаже, що я не знав, тому що це ми можемо сховати від людини, я можу сховати від вас, ви можете сховати від мене, але від нашого Господа, який створив, і ми є Його творення, ми нічого не можемо заховати. І зачитаю це місце Слова Божого. Євангелія від Матвія, 13 глава, з 18 стиха і нижче я зачитаю. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті. Це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому немає. Тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. А між терен посіяне, це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та обмана багатство заглушує слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі, це той, хто слухає слово, його розуміє, і він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. І дивимося, каже той, який слухає слово, і він виконує його. То дивимося, що каже, і плід він приносить. Він приносить плід. Я хочу разом з вами прийти у молитві до нашого Господа, щоб Господь благословив наші серця, щоб ми були плодоносні для Нього. Станемо на наші ноги. Милосердний і любящий Боже, слава Тобі, за царів і правоподів. Милосердний Боже, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов. Ми дякуємо Тобі за сина Твого Ісуса, який оставив славу неба і зійшов на цю землю, щоб спасти
вічний. Боже великий, ми дякуємо тобі, що ти подій свої протягні руки до кожного з нас. І ти, Господь, підняв нас сюди, низько болота, і стирбав у імені, Боже, слава тобі. І зубу в свободу на день подяки 11 жовтня на 2 години. Свято жник ще здавна знає люд, бо так колись був мови до народу. Пам'ятай, і в день цей не забудь перший плід принести з твого первоплоду. Любі друзі, швидко лине час, минають дні і більше не вернуться. Святом жнив великий Бог до нас ще одну сторінку відкриває. Бог щоденно в славі нас навчав, сповнив серце радості, любові, добротою рік він увінчав, і збували щастя наші мрії. Світло сонця променів потів, дощ, повітря, все було розхочив. Милість Божу, ласку, цілий рік бачили щоденно наші очі. Глянеш в сад, бентежить почуття, глянеш у город, і овочі скрізь бачиш. Все це для здоров'я, для життя, щоб жила в достатку всім людина. Всюди глянеш щедрість, доброта, всюди Бог простягував правицю. Вийдеш в поле, колишуться жита, хвилями вигойдує пшениця. Поля, луки, ліс нас полонив, ми зривали ніжні квіти рути. Та сьогодні славне свято жнив, центром всього хліб повинен бути. Ось він перед вами, хліб святий, хліб, який так довго ждати треба. Хліб, який всі люблять, як і ви, хліб, який, мов сонце, ждемо з неба. Він пройшов суворі дні зими, вітри, спеку, змочений росою, вже до зріви милувались ми, під серпом він падав чи косою. Молодьбу пройшов цей хліб страшну, довго, довго камені мололи, і востаннє, за яку ж вину, піч гарячу витримав без волі. Подивіться, сіяв з восени, цілий рік ми ждали дні і ночі, а небесний, о, він без ціни, Бог дарма дає усім, хто хоче. Він веде до вічного життя, хліб цей наші душі підкріпляє, відкриває світле майбуття, де душа ніколи не вмирає. О, людино, Бога пам'ятай, не забудь любові і щедроти, полюби, хвалу йому вітай. Будь готовим стати до роботи. Праця жде, вже зріють колоски, он як швидко ниви половіють, ждуть вони господарі руки, щоб пожати те, що кожен сіє. Спів подяки за щедроти жнив, хай до Бога лине вдаль без краю. Святом вас, великим святом жнив, святом всього щедрого врожаю. Всі разом скажемо слава нашому Богу. Слава! Була просьба представити, тут була Слободська церква. Слава Богу! Можна сказати повністю. Рога повністю. Хай Господь благословить нас, вітайте хочете слово Господнє, і ми будемо дякувати. Перша причина, по якій ми сюди зібралися, для того, щоб дякувати нашого Господа, правда? Для того, щоб дякувати. Не тільки за ці дари, але ж і за все наше вам життя. Я хочу зачитати 107-й псалом з 1-го вірша, з 2-го вірша, такі слова. Готове серце моє, Боже, буду петь, воспівати во славі моєї. Цар і пророк Давид говорить, готове серце моє, Боже. Ви знаєте, я хотів сьогодні спитати, чи готове сьогодні ваше серце для того, щоб славити нашого Господа? Чи воно сьогодні горить перед Господом? Ви знаєте, чи сьогодні Господь прибуває Духом Святим сьогодні в наших серцях? Тому що ми зібралися сюди для того, щоб його прославити. Тому що Він достойний хвали. Тому що Його милостю ми живемо. Тому що Його милостю рукою ми знаходимося в цьому місці. Тому що із-за Його любви, оті мали дітки, вони стояли тут. Сьогодні Його любов, вона покриває нас. Сьогодні Його милость, вона посилає нам мир. Сьогодні нас не розлучає з нашими дітьми. Сьогодні нас не розлучає з жінкою з чоловіком. То не наша заслуга, ні. То є милость нашого Господа. То є любов нашого Господа. Ви знаєте, то його тяжкі страждання на Христі Голгофі. І сьогодні ви знаєте, чи готове ваше серце славить Господа.
Чи готово вона славить, прославлять Його ім'я? В кого готове серце славить Господа? Алілуя, слава Господу. Ви знаєте, хай благословить нас Господь. Хай благословить, я дочитаю ще одного віршика, і моє бажання помолитися, подякувати Його. Тому що, ви знаєте, ми є люди, як Слово Господнє говорить, всі народи перед Господом, то як капля із відра, то є ніщо. Але ж ви знаєте, ми на цьому місці для того, щоб Його прославляти. І дочитаю ще один віршик, третій віршик. Воспрянься псалтир і гусли, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду воспівати Тебе, сім'ї, племен. Хай благословить нас Господь.